Добрий вечір, це програма «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василевець. І зі мною у студії політичний експерт Ірина Таран. Вітаю вас. Добрий вечір. Та політичний аналітик Сергій Лазовський. Вітаю. І я вас вітаю. Найближчим часом поговоримо про таке. Андрія Богдана звільнили з посади голови Офісу президента. Президент Зеленський про справу Шеремета. Якщо замало доказів, правоохоронці мають вибачитись. Рінат Ахметов відвідав НАБУ. Володимир Зеленський змінив голову свого офісу. Замість Андрія Богдана призначили Андрія Єрмака, який до цього часу був помічником президента. Нагадаю, Андрій Богдан був юридичним радником президента, радником Ігоря Коломойського, балотувався до Верховної Ради за списками партії «Блок Петра Порошенка». Про звільнення Богдана почали говорити ще в серпні минулого року. Нещодавно екс-генпрокурор Юрій Лусенко висловився, що не виключає також зміни генпрокурора. Натомість, як пише видання «Страна.UA», Андрій Єрмак має прямий контакт із представниками адміністрації російського президента Путіна і Дмитром Козаком. Завдяки цьому була вирішена низка питань, зокрема, обмін полоненими та контракт на газ. Пані Ірино, як от ви можете прокоментувати таку ситуацію, що Богдана відсторонили? Поясніть нашим телеглядачам, а що таке голова Офісу президента? Тому що для телеглядачів, ну що це? Ну, якась людина, яка допомагає президенту, але ж ми розуміємо, що це не зовсім так, що там повноважень набагато більше. Якщо брати посаду саму, то це таке свого роду завгосп в Офісі президента, теоретично. Але на практиці всі ми знаємо, який вплив Богдан мав на Зеленського, і що він був дуже неоднозначною фігурою, і навіть про те, що конфлікти всередині його команди на цьому рівні відбуваються, говорив Зеленський неодноразово. Але мені вдалося поговорити з деякими слугами народу, і якщо спочатку всі обговорювали версію про те, що Богдан пішов нікуди, що Богдан посварився нібито з президентом, і все, він пішов нікуди, то зараз практично всі слуги народу натякають, що для Богдана вже підготовлена інша посада. І ця посада підготовлена в силових структурах. А тепер давайте подумаємо, в яких силових структурах може бути підготовлена ця посада. Єдина структура, яка спадає на думку, це ДБР. Хоча там є виконуюча обов'язки, ви знаєте. І ради того, щоб стати виконуючою обов'язків, вона навіть відмовилася від депутатського мандата. І тепер вона викликає колізію. Якщо Богдана призначить на цю посаду, то що буде з цією пані ВО? Її ще просто кинуть, вона ж відмовилася від мандата. Чи їй теж готують якусь іншу посаду? Є, знаєте, така конспірологічна версія, що, можливо, Богдана призначить на місце Рябошапки. Ну, це дуже така вже, знаєте, натягнута версія. І, ну, про те, що Богдан буде призначений на посаду в силовій структурі, говорять, ну, через одного слуги народу. Ну, в кулуарах мається на увазі. А який вплив саме от посада заступника, от такого, по суті, голови Офісу президента, наскільки вона впливова? Тобто, якщо брати там міністра МВД, там, генерального прокурора, це рівнозначні десь фігури? Ну, тобто, по впливу для України, тобто для шандачів, я думаю, що розуміти потрібно. В нас посади виміряються впливом не функціональним, а особистим. Тобто, залежить від того, хто є на цій посаді, в яких стосунках він з президентом. Тобто, посада Богдана не є знаковою, це абсолютно праві, це не генпрокурор і так далі, це не прем'єр-міністр. Але, по суті, Богдан мав настільки великий вплив на Зеленського, що його посада прирівнювалася до прем'єрської посади. І ви не забувайте всі ці фотографії, де Богдан шепче на вухо Зеленському якісь поради, пам'ятаєте це? Мав таку кличку Шептун серед своїх. І він мав шалений вплив. Але він був дуже, як кажуть ті ж слуги народу зсередини, це не мої слова, це те, що я почула, вам передаю, що він був дуже конфліктним. І конфлікти в нього особливо були з Єрмаком. Дуже серйозні конфлікти. І ці конфлікти в Зеленському врешті-решт надоїли. Але оскільки в команді Зеленського відчувається певний кадровий голос. І скамейка запасних в нього вже пустує, то він не має можливості просто міняти людей на ключових посадах, тому що він хоче, щоб це були свої люди. От ключове слово навіть не професіонал, а своя людина. І тому він просто їх тасує. Просто він їх тасує. Він їх не змінює, він їх тасує. Переставляє з однієї посади на іншу. Дякую. Пане Сергію, а як от з вашої точки зору, як вплине така от зміна кандидатів, зміна, по суті, таких ключових фігур в Офісі президента? І як це може вплинути, наприклад, на мінський процес, на вирішення конфлікту на Донбасі? От яким чином?
Ну, смотрите, во-первых, здесь вообще-то наблюдается многослойка. И то, что говорила Ирина, имеет место быть. Единственное, что вы забыли еще одну силовую структуру, где можно поменять начальника. Авакова. Ну, нет. Я думаю, что там место забытое на раз и назавжди. Ну, ничто не бывает вечным. Ну, чи, наприклад, НАБУ. Как-то так сложилось, знаете, все в цепочку выстроилось. Приезд Помпео, после этого обыски на плюсах, после этого отстранение от этой должности Богдана. А Богдан, надо понимать следующее, он ведь не просто человек, который занимал эту должность, это человек, который имеет огромный опыт бюрократической, высшей бюрократической работы, он так называемый аргаик. И что он там, какое одеяло тянул на себя или не тянул, но он профессионал. И, кстати, Рябошапку приобщил к тем высшим слоям именно Богдан. Поэтому даже если менять Рябошапку на Богдана, то это не потеря, скажем так, для Украины. Но опять-таки это на мой взгляд. Теперь что будет в случае, если его поставят на одну из этих должностей? Есть же так называемый характер человека, он же там не изменится. У Богдана ярко выражено чувство лидерства. Он начинает брать под себя гораздо больше, чем ему дано определением его должности. Вот здесь это было, скажем, на уровне общения внутрипартийном и связанным с министерствами и тому подобным, то есть кадровая политика. Как он поведет себя, когда в подчинении окажется практически вся страна, ведь любое у нас силовое ведомство, это в общем-то, даже не вторая, а первая власть, это инструмент влияния. Ага. Вот это будет, кстати, интересным вопросом. Ну, я думаю, что мы в ближайшее время все это увидим. Вряд ли нас это все порадует, но увидеть – увидим. А вот как на процесы на Донбассе обойдутся... это вплине чи ні? Что? На процессы мирні на Донбассе это якось вплине чи ні? Ну, дело в том, что ему ничто не мешает, находясь на любом месте, высказывать свое мнение. Но так или иначе этим занимался в основном Ермак. И теперь ага. Ермак-то и будет там руководить определенными процессами. Дякую. Второе покорение Ермака Ермаком Сибири. Дякую. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Пані Ірино, а от з вашої точки зору, все ж таки, я думаю, пришвидшиться процеси на Донбасі, враховуючи все ж таки... Мирні процеси. Так, так. Я маю на увазі саме мирні процеси, мінські домовленості, нормандський формат, ну, з вашої точки зору. І як саме, з вашої точки зору, все буде змінюватися? Ви знаєте, ну, виходячи з посади Єрмака теперішньої, і з тих заяв, які він робив, навіть будучи просто радником президента, я маю на увазі заяви по зовнішній політиці, він робив їх дуже серйозні і дуже знакові. Тобто вплив він має серйозний, і ні для кого не секрет, що він має певні особисті зв'язки в Кремлі, певний особистий вплив і займався обміном попереднім. Тому я вважаю, що коли Єрмак прийде на свою посаду, до нормандського формату наступного ми будемо більш підготовлені. Що це означає? Я думаю, що будуть якісь дії в плані обміну тимчасово утриманими особами, будуть якісь дії встановлені, можливо, в підготовці до проведення виборів. І, можливо, будуть названі нові точки розведення військ. Тому що на нормандський формат нам треба чимось їхати, а ми зараз абсолютно до нього не підготовлені. Плюс, крім всього іншого, призначення Єрмака може означати те, що в Росії відбудуться дзеркальні дії. Всі ми говорили про те давно, що Сурков вже, якби, потихеньку відсторонюється від курвання Україною. І, можливо, не виключено, що Росія прийме зеркальні рішення і на його місце призначить того ж Козака, з яким в Єрмака дуже добрі стосунки. І це, що це буде означати? Ну, одна частина суспільства буде кричати «зрада», звичайно, це зрозуміло. Але насправді це означатиме, що стосунки з Росією покращаться і, відповідно, я маю надію, що покращиться і вирішення, і пришвидшиться ситуація на Донбасі. Незважаючи на посилення обстрілів на Донбасі?
Ну, бачите, посилення обстрілу, ну, я думаю, що немає нічого такого, про що не можна домовитися. А посилення обстрілу на Донбасі, звісно, це не може бути ні позитивним фактором, ніхто про це не скаже, це неприємно. Але ось такі кроки, якщо будуть дзеркальні зі сторони Росії, то, побачите, обстріли почнуть припинятися. Дякую, пане Сергію. От ми бачимо посилення обстрілів на Донбасі, але у нас паралельно йде мирний процес. Ну, тобто, як це можна пояснити, коли і з української сторони, і з російської домовилися, і з непідконтрольними територіями теж домовилися, а все одно йдуть обстріли. Тобто, чи хтось саботує на місцях накази, чи як це відбувається? Ну, я би не вопросительно це пропозиція вистраював, що хтось саботує. Ми ж знаємо, що там знаходяться ті, скажем так, активные люди, которые сказали, что мы из Золотого не уйдем, пусть без оружия, но уйдем. Не уйдем. Кроме того, помимо тех, которые находятся на передке, так сказать, тут же есть те, которые находятся в центре. Такие лидеры общественного мнения, как Дроздов, как Скрипин, который недавно выдал нетленку. Кому называть их лидерами громадской думки, или все же? Но если бы их никто не слушал, так они бы и не выступали. Значит, какая-то часть громадян их слушает, причем слушают с большим удовольствием. А вот буквально пару дней назад достаточно, как вам сказать, ну такая опизнана женщина, она говорила, что Скрипин великолепный журналист. Поэтому у каждого, ну, на каждый товар есть свой покупатель. Ну, тобто ви вважаєте, що такі от маргінальні одіозні сили мають якийсь реально вплив на політику і на військових в зоні конфлікту? Влияние на політику має в першу чергу глава государства і вся государственна політика. Если обстрел 112-го канала не вызвал никакой реакции со стороны президента, то это было все равно, что включить зеленый свет тем же Си-14, пожатие, рукопожатие с Рябошапка, значит, Стерненко, и значит, все те же убийцы Бузины. Ведь смотрите, что происходит. Запад очень внимательно смотрит на то, что сегодня происходит в Украине. Он всегда смотрел, но только сейчас у него начинает меняться угол зрения. И если в свое время такая небезызвестная структура ГДР, разведка Штази, породила целый ряд террористических организаций, обучила их, то это было как бы, ну, скрытно делалось. А сегодня, пожалуйста, висят плакаты обучения, академия уличного противостояния, руководитель Стерненко. Чему он может научить? Каких людей он это будет учить? Только ли украинцев или таких же активистов, которые могут потом приехать к себе домой во Францию, в Германию, в Штаты, куда они приедут? А вот там люди сидят, и они уже знают, что такое терроризм в действии. Я уже не говорю там о башнях-близнецов, ну, и гораздо более мелкие, но неприятные вещи. Поэтому мы сейчас можем оказаться в вакууме, который сами же и создаем вокруг себя. Это, скажем так, полуистеричное сближение с Польшей на тех предложенных нам, как бы, ну, не условиях, а темах. То есть вдруг вспомнили, что 100 лет назад практически украинская армия воевала вместе с поляками на стороне и тому подобное. Вы знаете, мне это все напоминает, как человек, скажем так, активно, но не сильно умный, вот он стремится попасть в компанию к людям, которые там сильным света всего сидели не по разу. Вот для них он никакой не родной. Они его используют до тех пор, пока им это полезно. А дальше они его выжмут и выкинут. У поляков на сегодняшний день огромная проблема долгов, которые непонятно как возмещать. Поэтому как бы для внутреннего потребления, как говорится, поляки выдвигают требования к Германии, к России с возмещениями, репарациями и тому подобное. Прекрасно понимая, что взять с них будет нечего и невозможно, нет такого механизма. А вот сблизившись с Украиной на этой почве,
Возникают вопросы, которые поляки, кстати, никогда не оставляли. Это восточные Кресы, то есть области, которые по Ровно, по Житомир находятся под Польшей. И вот тогда перспектива Украины, она достаточно вопросительна. Просто у нас никогда с момента образования независимой Украины никто никогда не выстраивал какой-то лак хотя бы на 10 лет вперед. Дякую. И у нас есть телефонный звонок у студии нашего телеглядача. Витаем вас, вы в эфире. Добрый вечер. Доброго вечера. Пенсионер Юрий из Краснодона. Вот наблюдая за Украиной, я сделал вывод, что я быстро скажу. Вот, что у вас только герои это три Лены. Лена Бондаренко, Лена Лукаш и Лена Маркосян. И вот вчера наблюдая, как на нашем канале Маркосян правду сказала, и как ее оборвал Мирошниченко. И никто с мужиков, которые сидели в этой студии, не остановил Мирошниченко, пока он грязь лил на Маркосян. Понимаете? Да никогда не будет. Почему ж такие все трусы? Сказать правду. Дякую. Три женщины бьются. Дякую. Пані Ірино, як можете прокоментувати те, що у нас така ситуація? Ви знаєте, що тут можна говорити. Тут питання політичної культури і взагалі культури взаємоповаги в українському суспільстві – це дуже глибоке філософське питання. Відповідь одна – її немає. І найближчим часом, напевно, не буде. Тому що от тут ви тільки що говорили про журналістів і про маргінальну аудиторію, яка підтримує подібних журналістів. Я вам скажу, що 90% аудиторії – це маргінальна аудиторія, як би там не було, в ту чи іншу сторону. Я думаю, це не сподобається людям багатьом, но а думаючих відсотків 10, а може й менше, а може й 5 думаючих людей. Оптимістично ви. Але, власне, ці думаючі люди і повинні вперед вести націю. Власне, ті думаючі люди для того їм Бог міст їй дав, щоб вони могли вибудувати цю державу і повести туди, куди треба, в тому числі і маргінально. Тому що чому вони маргінали? Тому що життя навколо таке, маргінальне. Якщо їх повести в певному правильному напрямку, що немає в тій же Англії чи Німеччині такого самого складу розуму людей є, але просто вони звикли до дисципліни, до певного порядку, до хорошого рівня життя, і їм не хочеться вже, знаєте, там бузити, буянити і таке інше. Дякую. Йдемо далі до інших тем. Президент Володимир Зеленський вважає, що якщо у справі вбивства журналіста Павла Шеремета обвинуваченню не вистачить доказів, то правоохоронці як мінімум мають вибачитися. Про це він сказав в інтерв'ю «Інтерфакс України». Цитую, правоохоронці можуть вибачитися, якщо це була просто помилка, а якщо там були якісь спеціальні речі, то вибаченням цю справу не закрити. Кінець цитати. Також Володимир Зеленський не шкодує, що прийшов на президентську каденцію і попередніх результатів розслідування він теж чекає. Нагадую, журналістам Павло Шеремет загинув влітку 2016 року. Йому підклали вибухівку під автомобіль. Правоохоронці затримали трьох підозрюваних у вбивстві. Лікарку Юлію Кузьменко, музиканта Андрія Антоненка, військову медсестру Яну Дугарь. Пане Сергію, як от можна відноситися до таких заяв Зеленського, якщо, в принципі, він був на брифінгу, там, де міністр МВД Аваков якраз свою презентацію з цього приводу виступав, говорив про незаперечні докази, і Зеленському доповідали по цій справі ще не раз. І Володимир Зеленський, до речі, в своєму виступі натякнув, що вони знають і розуміють, хто замовник цього вбивства, але це буде ще одна конференція. І зараз ми бачимо таку заяву, яку можна сприйняти, що це ніби крок назад і можуть ще і ситуацію розвернути на 180 градусів. Ну, я би сказав, що це не шаг назад, а, скоріше всього, топтання на одному місці. Ну, просто топчась на цьому місці, вони приобретають некий опит топтання на цьому місці. Якщо предыдущий фейк, який був обнародован, і чуть ли не помінки сыграли по знаменитому журналісту, застріленого в спину, і теж встановлені особи, на наступний день журналіст вийшов воскрес, і все добре. Бабча? Ну, так. Да. Я не думаю, що ще кого-то так розігрували. Вот. Поэтому всі вопросы, які касаються следственних действий, із яких роблять шоу, вони вже викликають велике сумнення. Тут є багато противоречий, як з однієї, так і з іншої сторони. Вопросы,
то, что касается фигурантов этого дела, по-моему, ставится, акцентируется не совсем верно, поскольку если люди... есть вещи, которые нужно доказывать, а есть вещи, которые уже определены, их доказывать не нужно, нужно только спросить, откуда ЗИН. То есть, если человек обладает рядом недвижимости, рядом автомобилей и тому подобное, и есть подозрение, что он эти надбання получил путем исполнения, скажем так, нетрадиционных заказов, то нужно было бы, наверное, на этом сконцентрироваться. Может, отсюда было бы проще найти. Но я далеко не следователь, это так, знаете, чисто житейское рассуждение. Но в целом, еще раз говорю, как только начинают из этого делать шоу, и кто там присутствует, президент ли присутствует, или еще, ведь, повторюсь, в случае с Бабченко, как бы крайне неприятно чувствовали себя наши зарубежные партнеры, потому что их втравили в какую-то непонятную. А реплика по поводу звонящего. Ну да, так получилось, что из всей большой партии региона мужскими достоинствами обладают только две женщины. Это Елена Лукаш и Елена Бондаренко. Дякую. Пані Ірино, все ж таки щодо справи Шеремета. Ну, ми бачимо такі дивні заяви. Це що... Певний все ж таки ж крок назад і можу ще цю ситуацію розіграти і сказати, що ці люди не винуваті, але ж ми ж розуміємо, що оприлюднено досить багато телефонних розмов і Портнов оприлюднив декілька розмов. Були оприлюднені розмови щодо зв'язку підозрюваних з СБУ. Це все зафіксовано і вже це є, по суті, достоянням общественності. Цього треба було починати з кінця. Так. А зараз ми бачимо такі заяви, які, я так розумію, можучи і правоохоронним органам, які це розслідували, вилізти боком. Ні, для кого не секрет, що при минулій владі у нас було таке суперництво між правоохоронними всередині правоохоронних органів. Хто більш правоохоронніший, розумієте? Одні чи другі? Міліція, СБУ і таке інше. Зараз я бачу, ці тенденції продовжуються. Продовжуються підкилимні розбірки, і за прапор цієї розбірки взяли справу Шеремета. Ну, ж погодитись зі мною, що такі резонансні справи вбивства журналістів подекуди вирішували долю не тільки України, а й політиків. Згадайте лише ситуацію з Кучмою і з Гонгадзе. Як там зіграли, розіграли, ну це цинічно звучить, розіграли цю карту в цій політичній боротьбі і чим це все закінчилося. Вбивство Шеремета не менш гучне. Єдине, що ще не з'явилися плівки декосного Гумельниченка, який би там підслухав чергового політичного діяча і сказали би, що це він замовив це вбивство. Але бачите, як зараз граються. Оскільки мені дуже прикро, що така резонансна справа, знаєте, коли сталася ця подія, коли підірвали автомобіль Шеремета, буквально за півгодини я теж була на місці. Ну так вийшло. Ну це жахливо було. Це було жахливо бачити цих людей, які стоять ще в шоці, цю машину, яка ще не встигла. Ну, жахливо. І мені дуже прикро, що, знаєте, вбивство стає просто розмінною монетою в чиїхось міжособистісних розбірках, та ще й підкилимних розбірках. Поки вони між собою не розберуться, доти винуваті або не будуть визнані, або не будуть призначені, залежно, хто переможе в цій боротьбі. Або ця справа так зависне навіки, як і зависала всі. Ну, тобто, Зеленський, я так розумію, ще не вирішив, яку сторону зайняти, чи СБУ, чи МВД в цьому випадку? Я думаю, так. Я думаю, що Зеленський ще не розуміє. Знаєте, мені здається, що Зеленський, він як людина, як причетна все-таки якось до журналістики, він хоче знати правду. Можливо, він сам не розуміє, де правда, тому що, що тут говорити, коли наші органи хочуть, вони вміють аргументовано доводити свою точку зору і надати певні докази. Ми не знаємо, яка там підкилимна боротьба точиться насправді. Ми бачимо тільки, знаєте, верхівку, що щось не так. Що щось не так. І все ж таки видно, що це боротьба силових органів, силовиків. Поки вони не дійдуть згоди, або хтось не переможе в очах Зеленського, ми не побачимо якихось рішень цих. А ви вважаєте, що саме від президента залежить, чи піде це розслідування далі, чи правоохоронців, які його розслідували, теж будуть до них питання вже? Я думаю, що Зеленський міг би натиснути, міг би гримнути кулаком по столу, але чи зважиться він на таку дію, я вам не можу сказати. Тому що при тому, що він має політичну силу, політичний ресурс, я бачу по деяких рішеннях, що йому бракує політичної волі. При такому ресурсі не проявляти політичну волю, це, знаєте, намарно мати це і використовувати ресурс. Це все одно, що ноутбуком розбивати горіхи.
Дякую, зрозуміло, пане Сергію. Тобто ми зараз бачимо, що в нас дуже багато стало правоохоронних органів. Є ДБР, МВС, НАБУ. Передачі не хватить. Ще Нацгвардія, так розумію, з особливими повноваженнями. Ну, а тепер не хоче, вони тепер ще навіть, функція розвідки появилась. Так, вони ще навіть розвідка. У нас же є про СБУ, ще департаменти, це контррозвідки, інші. Да. Тобто, ну, їх вже стільки, що от, важко, в принципі, осягнути собі рівень цієї внутрішньої боротьби за ресурси бізнесу, які це все оплачують. І теж з державного бюджету це теж оплачують. По суті, це ж зарплатня, це ж ну, дуже великі об'єми грошей. Яким чином, в принципі, така велика кількість правоохоронних органів заважає Україні, наприклад, в економічному розвитку, наприклад, в все ж таки пришвидшення процесів щодо мирного врегулювання на Донбасі? Ну, от з вашої точки зору, як це? То я ж просто не назвав всіх правоохоронні органи, їх набагато більше. Смотрите, когда один из центральных правоохранительных органов возглавляет человек, осужденный за те деяния, с которыми он поставлен туда бороться, то дальше уже можно не продолжать об остальных органах, поскольку если под эгидой Министерства внутренних дел, под их крылом существует СИ-14, когда тоже министерство держит с одной стороны оборону людей от СИ-14, а с другой защищает эту же СИ-14 и финансирует от тех людей. Вопрос только в одном. Нет государственных денег, нет какой-то Украины, которая вот просто это символ. Есть люди, это мы с вами, и это наши деньги идут на содержание всех этих множественных организаций, не только правоохранительных, которые абсолютно не нужны. Вот смотрите, нынешняя министр образования Новосад, она перед этим возглавляла то ли замдиректора, была какой-то структуры при Министерстве образования. Что это за структура? Кому она нужна, эта структура? Но при этом она говорит, что там она зарабатывала денег больше. Опять-таки, чьих денег? Это опять наши все деньги. Это же бюджету. Когда зарплаты они сами себе назначают по несколько, чуть ли не по миллиону, то назначают они, оплатим опять-таки мы. Так вот, пора уже наконец задуматься, взять себя в руки и сказать, что, ну, в конце концов, мне это не нравится. Вот каждый человек должен понять, что его объедает вот эта вся свора, которая растет и растет и растет и растет. Ведь каждый раз сейчас создаются какие-то новые структуры, которые призваны то ли усиливать имеющиеся структуры, то ли следить за ними. Но пора уже понять обществу, что без ревизионной функции самого общества, без контроля, да, многие мне говорят, что так есть же представительная демократия, это они как раз и осуществляют наше представительство. Но это далеко не так, поскольку кроме себя любимых они не представляют никого из нас. Дякую, идем далее до інших тем. Рінат Ахмедов побував у Національному антикорупційному бюро. Неподалік будівлі його сфотографували журналісти «Бігус.Інфо». В Національному антикорупційному бюро не дали коментар стосовно візиту українського олігарха. Не виключається, що він був пов'язаний з компанією «ДТЕК», якою володіє пан Ахмедов. Прес-служба олігарха повідомила, що НАБУ запросила його для дачі пояснень в якості свідка. Нагадую, минулоріч 6 співробітникам ДТЕК НАБУ повідомила про підозру в причетності до впровадження формули так званої «Роттердам-плюс». Пані Ірина, цікава новина, і я не пригадую, щоб за всі роки незалежності пана Ахметова кудись могли змогу на допит в якості свідка якось запросити. Ну, це нонсенс. Тобто ми бачимо, що НАБУ, ми розуміємо, що на НАБУ є вплив з-за океану і з посольства Сполучених Штатів. Не вважаєте ви, що все ж таки такі події зв'язані з тим, що
роль Сполучених Штатів в Україні, вона настільки сильна, що, по суті, одного з головних олігархів України можуть отак от, і щоб він прибіг на допит. Ви знаєте, все залежить від представників цієї сильної влади, зовнішнього впливу в Україні. А як ми можемо судити з теперішнього складу парламенту, з теперішнього складу уряду і влади в цілому, цей вплив є дуже сильним. Знаєте, зараз дуже багато говорять про так званих соросят в команді Зеленського. Чим я, як людина, яка, ну скажімо, в юності також була лідером однієї політичної структури і теж проходила подібні школи. Я знаю просто, чим вони корисні, чим вони небезпечні. Чим? Тут головне вчасно зіскочити. Тобто, коли вони дають всебічні знання з приводу там риторики, там піару і таке інше, нові технології виборчі і таке інше, це дуже корисно для людини, яка, в принципі, цим займається. Але цих же людей і виховують. Її виховують в певній ідеології. Тобто, ці люди, що прийшли до парламенту, вони вже є носіями ідеї, яка прийшла звідти. Носіями ідеї тих людей, які вкладали гроші в їхню освіту. Тобто, ці люди, які вони прийшли в парламент, їх вже не треба в чомусь переконувати, їм не треба платити, їх не треба навіть підкуплювати. Вони так виховані, вони так думають, розумієте? І цю ідею, ну, грубо кажучи, що то, що приходить з Заходу, все правильно, я так утрирую, звичайно. А вона є для них їхньою ідеєю. Вони сприймаються як свою ідею, розумієте? Mm. І це переламати вже неможливо. Ну, тобто, якщо говорити умовно своїм, от якщо це Сорос, формат соросівської якоїсь структури, це якась, люди виховані в стилістиці ідеології Сороса. Якщо їм, цим педагогам казати, ні, я з вами не погоджуюся, тому що насамперед тут я вважаю так, так і так, я буду так впроваджувати, вони, я так розумію, роблять, окей, ми тебе не будемо допускати до якихось процесів. Я правильно розумію? В них є так, в них є, розумієте, вже це розуміння, вони так думають. Їх, це не то, що їм там заплатили, переконали, налякали, а вони вже так виховані, вони вже так думають. Все, це їхня ідеологія. Тут же нічого не зламаєш, розумієте? І вся держава буде йти по цьому шляху, який вони вибудовують зараз нам. Тобто розумна така негативна селекція йде у тих структурах. Тобто розумних людей звідти виштовхують. Ну, ні, я б не сказала, що ці люди нерозумні. Розумієте, от як колись виховували піонерів. Не можна сказати, що всі піонери, які вірили там в піонерів-героїв, були тупими і недалекими, правильно? Було серед них і багато розумних людей. Серед переконаних, скажімо, комуністів, теж було дуже багато розумних людей. Не можна сказати, що це були люди обмежені чи там дурні, чи ні. Ні, тому то й гірше, що ця ідеологія нав'язана, вихована. Людям, можливо, навіть розумним і талановитим. А якщо вони ще й розумні, то вони знайдуть спосіб ці всі ідеї втілити в життя. А якщо талановиті, то в них ще це й получиться. Розумієте, в чому загроза? Не в тому, що вони там є, чи вони якісь там недолугі. Якби вони були недолугі, їх легко би було сковернути іншим політичним силам. А коли там серед них є, скажімо так, не так страшні фанатики, як розумні фанатики, розумієте? Все, це їхня ідеологія, вони її будують. Вони вірять, що вони роблять правильно. Причому вони вірять, що вони роблять правильно для України. Все. Тут неможливо щось зробити. Показники там. Кількість населення, ну, це ж логічно, якщо б вони були розумними, вони просто подивились на ці цифри і, любі, ну що, мабуть, застрелилися тоді? Розумієте, любі дані, будь-які дані можна трактувати по-своєму. Дайте мені любі дані, і я вам скажу з точки зору лівої, правої, центристської, як їх можна трактувати. Так само і в них. Тобто люди переконані, вони от переконані, що попередня влада робила все неправильно, всі попередні влади робили все неправильно, в цьому є якийсь сенс, да? А вони зроблять правильно. Їх так навчили, вони знають як, і в них є модель, оце західна, і вони будуть її тут впроваджувати в Україні, все. Угу. Ну і таким вони чином… Вони експериментують, чим це, розумієте, вони переконані, що цей експеримент увінчається успіхом. Вони в цьому переконані. І чим це все закінчиться для нас, це може бути навіть дуже сумно. Ні, в принципі, я розумію, чим це закінчиться. Вони скажуть, що нас Путін напав, і він в цьому винен, а ми, в принципі, ми добро, мабуть, хотіли. Ну, можна знайти мільйон причин, знаєте, щоб виправдатися. Хто хоче виправдатися, завжди виправдається. І хто хоче бачити, от ви кажете, факти, вперта річ, їх не можна якось трактувати. Можна. І будь-які факти можна трактувати по-своєму при бажанні і при наявності мізки в голові. Ну, я так розумію, за кордоном силам вихідно, щоб українські сили національні, я маю на увазі, їх роль падала. І таким чином вони поставили Ахметова, в принципі, вже на рівень усіх громадян, які, і чи підприємців, яких можна отак от просто взяти і викликати на допит. Ну, тут ще не треба забувати про внутрішню міжолігархічну боротьбу.
Тобто одні олігархи більше мають вплив, другі менше. Одні мають лобі з цієї країни, інші мають лобі з цієї. І коли це все перемішується і виходить ця вся боротьба, знаєте, в цій боротьбі ніхто не зважає на пішаків. А пішаки – це народ, знаєте. Ну там 100 тисяч більше, 100 тисяч менше, хто їх там рахує. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Віктор з Харківщини. Я, значить, тут вопроса, що так багато создали органів, а вони, як кажуть, вже даже не виконують свої обов'язки, а наоборот, тільки даже наглеють. Я хотів би, якщо не може президент з ними справитися і не так просто з ними, хотів би порадити президенту передати права землі і недр народу громадам, а там хай вони на містах попробують для начала, а потім народ з ними потихеньку розбереться без всяких законів і все проче, по совісті. Пане Сергію, як ви прокоментуєте от таку заяву нашого телеглядача? Ну, це замечательна українська ідея. Тобто анархія? Її хорошо воплощав Нестор Іванович. Не Шуфрич. То, что перед этим вы с Ириной обсуждали, знаете, действительно, украинские олигархи, это можно так выразиться, это передовой отряд, защищающий Украину от иностранного вмешательства. Потому что именно олигархи уж точно меньше всего заинтересованы в том, чтобы здесь приобретали силу как некие Соросы и еще тому подобное. Один, правда, олигарх, который рьяно за это болеет, это наш товарищ. Понятно, кто? Пинчук. Да. Но он выполняет, как-то вот так смотрю со стороны, есть такая на бойне роль барана, который ведет баранов на убой. Вот он туда ведет, а потом возвращается назад и ведет следующую группу. То, что с одной стороны начали драть Коломойского, с другой стороны начали драть Ахметова, это как раз об этом и говорит, что выбивается именно иммунитет тех, кто не хочет сюда вмешательства иностранного капитала. То, что и Ахметов, и все прочие наши олигархи, они далеко не самые полезные для населения Украины, но это какие-то, знаете, свои и понятные. А здесь появились, как в том фильме ужасов, чужие. Это совершенно иного, вот я совершенно согласен с Ириной. Это люди инфицированные, то есть они перерожденцы. Это какие-то, ну все говорят, соросята, соросята. У меня другое напрашивается определение. Есть рептилоиды, есть зеленоиды какие-то появились, которые у них совершенно иная философия, у них совершенно иное зрение. И то, что опять-таки соглашусь с Ириной, когда говорят, ну такая недолуга власть. Они очень долуги, только их долугость направлена далеко не на нашу с вами хорошую жизнь. У них совершенно иные планы. Ага. И они с ними пока, мы не встрепенулись, они с ними пока очень успешно справляются. Ни одна власть до сих пор в Украине не вела себя настолько дерзко, настолько жестко, настолько беспринципно. Я в самом начале, когда только начали они там свои эти турборежимы и постоянные нарушения регламента, я как бы в шутку сказал, что ну если так нарушается регламент без конца, так надо его отменить. Ну если ты его нарушаешь, так его отмени. Пожалуйста. Речь идет сейчас о том, что они будут пересматривать регламент. О том, что Конституция пересматривается, так это вообще, знаете, как расписание школьника. Но неудобно ему вставать в 6 утра. Перепишем на 7, будем в 7 вставать. Ага. Еще раз говорю. У нас к власти, нами же самими, приведены чужие. Это люди, которые отличны от нас. Как говорил в свое время Скотт Фицджеральд, богатые люди, они не такие, как мы, они богатые. Вот все, это другая каста. Дякую. Йдемо далі до інших тем. Новий орган контролю за гральним ринком України навіть без конкурсу може очолити Борис Баум. Цю інформацію підтвердили в Офісі Президента, повідомляє Бігус.Інфо.
Латвієць Борис Баум зараз є комунікатором Банкової з гральним ринком. Він співпрацював з російсько-українською групою Вісі Енерджі, яка стала партнером Ігоря Коломойського та Віктора Пінчука. Був членом наглядової ради Нікопольського заводу феросплавів. Баум представляється представником офісу Зеленського, хоча офіційно не є його співробітником. Пані Ірино, як ви можете прокоментувати такі заяви і... В принципі, я так розумію, у нас будуть ще смотрящі за ігорним бізнесом, чи як? Ну, ви знаєте, офіційний чи неофіційний? Я так розумію, офіційний вже. Ігорний бізнес – це ще тема продовжиться. Я буде дуже довго в інформаційному полі, тому що доходи від бізнесу, якого ще нема, так само, як доходи від продажу землі, вже закладені в видатки бюджету. Розумієте? Того ще. Mm. Це якби шкура невбитого медведя, а ми вже пошили з неї шапочки. От таке yeah. от виходить. Але, на жаль, ці шапочки – це шапочки для пенсіонерів, це шапочки для соціально невлаштованих людей. І це дуже прикро, тому що соціальні виплати залежать напряму від тих поступлень в бюджет, які мають бути, а їх немає. Щодо грального бізнесу, то я думаю, що депутати таки до кінця ту тему протиснуть. І він буде в Україні. Ну, що чекати далі? Що там, легалізацію проституції марихуани? Я не здивуюся. Якщо треба буде чимось закрити дірку в бюджеті, підуть і на це. Абсолютно спокійно. Ну, якщо вже сказали А, вже скажіть Б. Ну, лібертаріанці все ж таки. Ну, так я теж про це говорю. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Пане Сергію, як ви можете прокоментувати от, такі посади, в принципі, як людина від президента, яка контролює горний бізнес? Ну, тобто ми, я так розумію, з такою логікою десь так скатуємося до 90-х, щоб там скрізь були смотрящі і вирішували питання на місцях, чи як. А ми що, когда-то уходили з цієї парадигми? У нас во все время существования України були смотрящі. Просто в какие-то времена они были достаточно завуалированы и скрыты, а в какие-то более открытые. Вот чем дальше идет, тем более открытыми они становятся, поскольку если раньше там нужно было тому же министру или какому-то чиновнику украсть деньги, то надо было делать какие-то там пируэты, скрывающие движения. А народ Украины тоді, якщо там смотрящий, то підглядаючий. Ну да, подсматривающим это даже интереснее, чем легализация проституции. Тут ведь речь идет о чем? Вот смотрите, Гетманцев, он как бы аргументируя необходимость открытия игорного бизнеса, он сказал, что мы сейчас получим там, 4 миллиарда, допустим, за счет того, что люди будут покупать лицензии. Но мне трудно понять, что есть человек бизнеса, у которого есть деньги на то, чтобы купить миллионную лицензию, который купит эту лицензию без того, что он рассчитывает получить в несколько раз больше за эту лицензию, за эту купленную лицензию. Откуда же эти деньги возьмутся? Из каких сообщающихся сосудов? То есть, получается, по логике Гетманцева, для того, чтобы нам с вами стало легче жить, нужно какому-то Васе или Джону, или Изи, не знаю, продать лицензию. За эту лицензию мы якобы станем лучше жить, но это позволит тем, кто купил лицензию, из наших с вами карманов, повытаскивать раз в 5-10 больше. То же касается всех остальных вопросов. Ведь когда президент собрал вот это совещание у себя по поводу платежек, он сказал, что уберите НДС. Опять-таки, до логики Гетманцева говорит, хорошо, мы уберем сейчас НДС. А где мы возьмем деньги на заработную, на зарплату? Учителям, медикам и тому подобное. Но хотелось у него спросить, ну ты же с цифрами работаешь, ты в состоянии посчитать? Часть тех медиков и учителей, которые живут на нищенскую зарплату, часть из них получает субсидии. Значит, как только падает цена платежки, эта субсидия уже не должна уходить из государственного кармана. То есть получается, этот НДС, который снимает с плеч наших не сильно-то богатых бюджетников, он возвращается в виде того, что у людей появляются свободные деньги. То есть появляется товарооборот, появляется оживление в экономике. Так вот, в продолжении той же темы, дологие они или недологие? Вот тут большой вопрос. Когда-то
в 17 мгновений весны, там была такая фраза, которую, когда Мюллер говорил, хитрый профессионал так делать не будет. Вот они хитрые профессионалы или вообще никакие не профессионалы? А з вашої точки зору, можливо, все ж таки, от раніше правоохоронні органи отримали дані з гральних закладів, а зараз все ж таки намагаються більш завернути до бюджету. Можливо, в цьому питанні є? Смотрите, чоловік по природі своїй, ну не кожен чоловік, але багато люди склонні к ігрі. Запретите вы все, закройте вы все игорные, все эти космолоты и тому подобное. Будут в шмен играть в подъезде, как это было при, в Советском Союзе. Будут на спор, кто дальше плюнет. То есть тяга человека к игре, она не компенсируется законами, которые запрещают ему это. Поэтому сам по себе игорный бизнес, я не считаю, что это какой-то жупел. Другое дело, кто в него может быть допущен. Если это говорили поначалу пятизвездочные гостиницы, вот, допустим, в том же Израиле, там казино запрещены на священной земле. Но на катере, на теплоходе, который плавает израильский, под израильским флагом вдоль побережья, там, пожалуйста, там есть это. Для того, чтобы удовлетворить этот зуд и пыл людей, которые хотят играть, их специально, бесплатно на самолетах вывозят в Монте-Карло, они там играют и возвращаются удовлетворенные. Потому что в противном случае у него как у чайника крышку сорвет. И это надо понимать. Но тогда надо понимать, каким образом это так приспособить, чтобы это действительно приносило пользу. Ну, если это, скажем, в поддержание туристического бизнеса, там, скажем, в Карпатах. Хотя при тех ценах, которые сегодня в Карпатах, проще поехать в Монако. Отдохнуть будет дешевле и гораздо более приятно. Нет, правда, у меня вот друг сейчас приехал, он месяц плавал по Юго-Восточной Азии на сумасшедшем лайнере какой-то там 40-палубный. Он говорит, ну, в лучшем случае на неделю бы мне хватило где-нибудь в Буковеле. Вот, поэтому вот эта вот диспропорция, все время то, что нам... То есть ведь законы, которые они пишут для того, чтобы оградить себя и законсервировать свою власть. Как сказал Жванецкий, что такое власть? Это люди, которым мы даем деньги для того, чтобы они наняли себе охрану от нас самих. Дякую, до речі, дуже влучно сказав. І у нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго вечора. Вітаю. Віктор Дніпро. Вас трошки разговор. Я хотів би сказати, мій племянник живе в Бельгії, женився і живе вже там 6 років. От він приїжджав в цьому році, ми балакали з ним. Він каже, у нас в Бельгії всього лише 1% від населення отримує субсидії. І хто отримує субсидії? Хто без рук, без ног. А у нас 55% отримує субсидії. І грошей ніколи нас не хватить. Ні на вчителів, ні на медиків, ні на бюджетників. Зрозуміло. Зрозуміло, пані Ірино, як ви можете прокоментувати? Ну, ви знаєте, те, що ваш дозвонювач каже про те, що є дуже багато лівих субсидій, що собі там багатії виписують субсидії і так далі, це вже питання до контролюючих органів. Такі випадки дійсно є. Але в нашій державі, в наших реаліях, при такому низькому рівні пенсій відміняти повністю субсидії не можна. Тому що якщо середня пенсія там пенсіонера до 2000 і йому потрібно більшу частину цієї пенсії віддати за комунальні послуги, ну, погодьтеся, йому не вистачить ні на їжу, ні на ліки. Це об'єктивна реальність. А те, що погоджуся, що дійсно треба ретельніше перевіряти субсидіантів, тих, хто отримує субсидії. А як ви вважаєте, у нас в Україні дуже багато заможних людей, які отримують субсидії? Є дуже багато заможних людей. Я навіть стикалася з випадками просто в розмовах з людьми, які говорили між собою, чи ти в себе не пропишеш якусь бабцю в своїй квартирі, щоб тобі йшла субсидія. І це говорили люди, які там отримують дуже великі зарплати. Перевірити це можна перевірити. Це все контролюючі органи можуть зафіксувати. Ну, але бачите, вони, тобто, мабуть, ще, не зацікавлені. Тобто ще один правоохоронний орган, який так, цим ще займається. Один створити. Знаєте, як оце за антикорупційні органи. Антикорупційний орган, який бореться з першим антикорупційним органом, а цей вищий антикорупційний орган з попередніми двома антикорупційними бореться. І виходить, про гральний бізнес. Дозвольте маленьку ремарочку. Так, а Сергій говорив про казино в основному. П'ятизіркові готелі, казино. Але не забувайте, що гральний бізнес – це гральні автомати. Це
руки бандити і все інше. Які правила до встановлення їх? Це має бути будь-який готель, у якому є не менше 25 койко-місць. Зараз можна з будь-якого хостелу зробити 25-місний готельчик, так би мовити, оформити його. І тобто я повністю погоджуюсь, і в кожному райончику Києва, особливо в цих районах далеких, віддалених спальних, будуть ці однорукі бандити, які будуть затягувати в людей, затягувати небагатих людей. Як це є вказано в казино, підуть багаті люди, які мають азарт, які мають гроші, які можуть поставити це на кон. А гральні автомати – це біда. Я просто стикалась дуже з багатьма випадками, коли підлітки просто виносили з дому все. І тут же ж повинні бути вікові обмеження. І тут же ж повинні бути... А, найгірше, що хотіли в цьому бізнесі зробити, зробити реєстр людей, які схильні до цієї ігроманії, в неї є ще якась наукова назва. Реєстр відкритий. Лудомани. Лудомани. Ви уявляєте, що таке відкритий реєстр лудоманів? Хто буде їх визначати? Так вони не змогли зробити відкритий реєстр громадян України. Та це просто жах якийсь. Хоча б з цього почали. Ну, так, це дійсно велика проблема. І, на жаль, час нашої програми вичерпано, і розмова наша добігла кінця. Зі мною у студії були політичний експерт Ірина Таран та політичний аналітик Сергій Лозовський. Дякую за розмову. Через коротку паузу ми повернемось тож до ефіру. Тож дочекайтесь.